Привіт, загін кіноманів! Сьогодні ми будемо писати огляд на психологічно, енергетично, глибоко осмислюючий фільм під назвою Мої думки тихі. А ладно, я прикалуюсь. Насправді мої думки тихі це реально смішнюча комедія. В ньому гумор навіть е, крутіший ніж гумор в загоні кіноманів. Який там гумор <свісно> і то правда окей, і зараз я розповім, чому ця картина така смішна і про що вона взагалі. Але перед тим я хочу додати, що фільм я бачив півроку тому ще на одеському кінофестивалі і відразу записав огляд, але через мою криворукість я його стер, і тільки зараз я його переписую наново, тому Тому той за місяць до прем'єри я вже роблю для вас огляд. Це для тих, хто думає, що я його не бачив, але роблю огляд чомусь. Мої думки тихі, це історія про 25-річного композитора та звукорежисера Вадима, який зазнав безліч невдач в особистому житті, в роботі, і зараз намагається все почати спочатку. Просте завдання записати голоси України тварин і відправити їх на якусь там фірму, яка розробляє ігри про Україну, і якісь там українські тварини, їм саме треба, бо вони звучать якось по-інакшому. Коротше, це завдання може для нього стати шансом виїхати в Канаду і забути про незручну Україну. Ну як то кажуть, подалі від проблем. Однак все виявляється не так просто, коли твоїм супутником по новій роботі стає, мабуть, найневигідніше для цього людина. Вгадайте, хто? Це мама Вадима. Ну і на цьому будується вся зав'язка фільму і е, весь його сюжет на їхніх стосунках і тому, як вони мають записувати цих тварин. Не буду змушувати чекати вас до кінця. Фільм крутий, реально крутий, він от він от і масовий, і спеціалізований глядач, і дуже тонкі жарти там, і коротше, ну реально бомбезний. Фільм, так ти заспокоїшся, чи ні ти. Добре, окей, окей, добре. Давайте поясню, чому він такий класний нарешті. По-перше, в цьому фільмі реально крутий сценарій. В ньому маса жартів. Жартів реально класних, не вульгарних, без всяких там пуків, без вступінь в лайно або тому подібне. Тут все зроблено дуже тонко і по справжнісінькому смішно. Допоможе мені поділитися враженнями. Наш постійний кореспондент студії Сашко. Уху! підселення, яке. Отож, зустрічайте Сашко Міщук. Що я маю сказати? Е, ти маєш сказати, що, що ти настільки сміявся, що всередині картини ти просто емоційно вигорів і не міг сміятися. Просто вже, вже просто хіхікав. чи як ти там казав? Не пам'ятаю просто, ти типу тащився від того фільму, але вже навіть не сміявся. От наскільки тобі сподобався фільм. Ладно, все, йди звідси. а То в тебе щось імпровізація хромає. То чому ж там так смішно все? Тому що ситуації іноді дуже абсурдні, а іноді такі, в яких ти пізнаєш себе і можливо свої стосунки з батьками. Взагалі мені дуже сподобалась якраз оця лінія стосунків сина із матір'ю, і дуже часто трапляються такі ситуації в сім'ях, коли батьки не можуть відпустити свою дитину і дуже до них прив'язуються. На основі цього з'являється у фільмі і багато комічного. ну і не будемо лукавити. Також і драматичного, тому що, попри те, що я весь фільм шалено сміявся, як навіжений, але в кінці, після фінального кадру, мені навіть захотілося пустити сльозу, але не таку щасливу сльозу, а не трагічно психологічну. Маму Вадима тут грає Ірма Вітовська, і вона. Впоралася з цією ролью бомбезно. Вона розуміла, як це, коли ти не можеш відпустити свою дитину, але все ж таки проходиш цей етап і відпускаєш. І за це я би вже їй от одразу вручав би золоту дзигу за найкращу роль другого плану. Хто не знає, що таке золота дзига, то типа український Оскар. Хочу окремо виокремити Антоніо Лукіча, це режисер і сценарист фільму. По тому, як він спілкувався із залом на одеському кінофестивалі, було зрозуміло, що у людини із сміховим гумористичним апаратом все окей. Саме через нього цей фільм настільки крутим вдався. Ну, в принципі, це зрозуміло, якщо він написав сценарій і зрежисував. Саме так. Головний актор Андрій Лігадовський також потрапляє з собою у е, самісіньку десяточку. Е, ну він говорив, що він такий і є в житті, Йому не доводилось нічого грати, бо він не є актором. Наскільки я пам'ятаю, можу помилятися. І справді, по тому, що я побачив, коли він спілкувався з залом, також було помітно, що ніби він не бреше. До речі, сама історія фільму базується на реальній історії. Це якась історія друга режисера. Не знаю, чи там все було настільки так само, як і у фільмі. Гадаю, здається, звукорежисером, Наскільки я пам'ятаю фільму? Прям так. Він був в команді творців, але він він стояв на сцені, як там з. А потім він каже в кінці вже хтось випадково так поміж іншим запитав: А. Хто? Він каже, да ось тут стоїть! І всі вау! Цікава історія ти її на камеру розказав. Було б взагалі супер! Насправді, після того всього, що я наговорив, в мене є велетенські побоювання того, що ви подумаєте, що це неймовірний шедевр, і прийдете в кіно і сильно розчаруєтесь, але тому я тут хочу сказати, що кіно не на. Таке, блин, воно класне, реально воно круте. Ну, типу, блін, там реально круті жарти. Ем, вони не якісь вульгарні з матюками. Так, та пробачить мене Аркадій Непіталюк з його припутнями, але е, і цей фільм без матюків вдався так само ну, вдвічі або той втричі крутіший і смішніший, ніж припутні. Хоча ні, перепрошую, там був один матюк. Але я вже не буду то спойлерити, бо то дуже смішний жарт Був. Мої думки тихі вийдуть на екрани нашої України Великої 16 січня 2020 року. Прошу вас і уклінно зак... заклинаю. Закликаю вас не пропустити цей фільм у кінотеатрах і сходити на нього. Якщо можете, то підтримайте мій канал фінансово. Є е, картка в описі під відео, тому що після нового року е, Сашко більше не буде допомагати мені з цим всім, і треба буде тягнути на одному ентузіамі. Тому е вакансія чувака за кадром е відкрита. Ви можете присилати мені своє резюме на пошту або в повідомлення в Фейсбук або в інстаграм, і обов'язково додавайте аудіофайл зі своїм сміхом. Тип <хи> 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 е отакий сміх мені приблизно треба. Дуже дякуємо всім, а особливо студії Українізації Дві Сімки, за те, що вони надають нам люб'язно свою студію, свою апаратуру для запису і е, витрачають свій час на, на, на мій канал. Всім дякую. Чекайте наступних зборів загону кіноманів. Сподіваюся, 16 січня на прем'єрі фільму мої думки тихі. па Па-па!